Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, шановні українці, я хочу зробити важливе повідомлення. Я хочу привернути вашу увагу до проблем українських громадян, які через російську окупацію втратили рідний дім, поневіряються по найманих кутках, соціальні проблеми яких, на жаль, українська держава не вирішує. Щойно в мене в перерві була зустріч із мером Донецька Олександром Лук'янченком і нашим шановним колегом Юхимом Звягільським. Вони повідомили мені цифру, яка мене шокувала. Я хочу, щоб ви всі це почули. Минуло 2016 року. Окупований зараз Донецьк сплатив до державного бюджету України 1,5 мільярда гривень. У першому кварталі нинішнього року окупований, але український Донецьк сплатив до державного бюджету України. Наголошую, України, окупований Донецьк сплатив 240 мільйонів гривень. Водночас майже 2 мільйони людей, жителів Донеччини, Луганщини, не мають жодної підтримки. Не мають підтримки на винайм житла, на розв'язання своїх соціальних проблем. Натомість із всіх сплачених мільярдів, наприклад, 80 мільйонів гривень йде на те, щоб у Краматорську побудувати басейн. Я за басейн. Але в першу чергу я за те, щоб мільйони українців, які сьогодні платять по 5 тисяч, по 10 тисяч гривень щомісяця за те, щоб зняти квартиру, щоб держава допомогла їм із житлом. У Маріуполі нашому як мінімум 10 недобудованих будинків, на які немає жодного фінансування. У Краматорську, Слов'янську, Покровську. Я пропоную всім нам прийняти, і зараз ми підготуємо відповідний законопроект. Я пропоную всім фракціям долучитися до цього законопроекту, щоб передбачити, що всі кошти, які сплачує Донеччина, Луганщина, щоб всі до копійки кошти йшли на облаштування житла для переселенців, на ремонт доріг, на ремонт дитячих садків і шкіл, на Луганщині і на Донеччині. Якщо люди в умовах окупації платять, ми повинні їх підтримати. Україна не повинна від них відвертатися.